молоді України все важче працевлаштуватися. У першому кварталі цього року чисельність безробітних сягнула майже 2 мільйони осіб, а рівень безробіття серед молодих людей у віці до 24 років становить 25%. Про такі невтішні дані повідомив виконувач обов'язків голови Державної служби зайнятості України Валерій Ярошенко. Також підраховано, скільки в Україні людей із роботою. Таких більше 16 мільйонів. Таким чином експерти підрахували, що кожен четвертий молодий українець не має роботи або ж відчуває складнощі під час її пошуку.